А Володимир Зеленський очікує, що під час саміту НАТО, який відбудеться в Вільнюсі, Україну офіційно запросять стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Про це президент сказав в відеозверненні та наголосив, що внесок українських воїнів у європейську та євроатлантичну безпеку зараз найбільший, бо вони життям захищають свободу. До саміту НАТО у Вільнюсі, який запланований на літо цього року, але його зміст опрацьовується вже зараз. Саме на таких зустрічах, у контактах різного рівня, які ми ведемо із нашими партнерами. Ані більшість українців, ані більшість європейців, ані більшість мешканців усього простору НАТО не зрозуміють лідерів Альянсу, якщо на цьому саміті у Вільнюсі не прозвучить заслужене політичне запрошення для України до Альянсу.